Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Виставка «Археологія великого будівництва». Артефакти, знайдені при будівництві магістралі Дніпро-Решетилівка. Сьогодні будемо говорити про них разом з нашими спікерами. Я рада вітати у нашому прес-центрі заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев та начальник Дніпровської експедиції науково-дослідного центру Охоронна археологічна служба України Інституту археології НАН Дмитро Тесленко. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, доброго які дня. Ж артефакти були знайдені при будівництві магістралі Дніпро-Решетилівка? По-перше, про будівництво. Траса Н-31 – це траса, яка з'єднає місто Дніпро з містом Києвом. Розпочато будівництво у 2012 році. До каналу Дніпра у нас ділянка становить 29 кілометрів. В ході будівництва з'ясувалося, що траса буде проходити по місцям, археологічним місцям, на яких знаходиться дуже багато історичних артефактів, які датуються ще 3000 років до нашої ери. Тобто там є багато культурних слоїв, які потрібно було провести геологічне дослідження, потім археологічне дослідження, вилучити і достати до музеїв. Ми навіть не знали, там, які кількості вони знаходяться. Провели спочатку археологічну експедицію, з'ясували, в якому стані вони знаходяться, в яких місцях. І після цього, після проведення необхідних процедур, були проведені роботи, археологічні роботи. Коли ми побачили всі артефакти, які були до цього в землі, то у нас виникла така мрія, навіть ідея провести презентацію всіх артефактів, які знаходились до цього в землі. Вони пролежали більше 3000 років. Деякі дуже рідкі і доказують дуже багато історичних фактів. Тому ми не повинні були якось передати до музею, до Київського, а спочатку провести відкриту експозицію, продемонструвати їх і ту можливість, яка дала нам будівництво, бо до цього за 25 років незалежності країни у нас не було таких великих досліджень і не було таких великих археологічних розкопок. Це саме тому, що от зараз у нас іде будівництво дуже велике, масштабне, це дозволило виділити кошти саме на проведення археологічних досліджень. Тому зараз ми вже хочемо презентувати десь на січень місяць, будемо дивитися по який у нас епідеміологічний буде стан в країні, будемо проводити відкриту виставку, запрошувати всіх небайдужих людей до археології, подивитися на ті артефакти і побачити, що у нас на Дніпропетровській землі знаходиться. Зараз будівництво траси ще триває, чи воно вже от вийшло за межі нашої області? По ділянці ці 27 кілометрів у нас було 4 місця, де були проведені археологічні дослідження. А далі у нас йде за каналом ще 28 кілометрів. Там у нас ще заплановано провести археологічні дослідження на 6 ділянках. Тобто ще у нас буде додатково, ми знайдемо ще артефакти, ми впевнені. Я думаю, що може бути навіть цікавіше, чим знайшли на тих ділянках, які були до цього розкопані. Що ж, переходячи саме до артефактів, які було знайдено, будь ласка. Ну, тут слід сказати, що сама, що почнемо з виставки, сама ідея виставки була, виникла після того, як кілька років тому досить цікаву виставку наші польські колеги організували під назвою «Археологія автострад». Оскільки ми зараз працюємо на будівництві автодороги національного значення, то і наші знахідки чисельно набагато більше, об'єктів ми розкопали набагато більше. Об'єкти дуже яскраві, тому весь здобутий матеріал, як матеріал поселенський, так і суто артефакти, вони заслуговують на те, щоб бути представлені широкому загалу. Артефактів ми знайшли більше 1000 екземплярів, найрізноманітніших, оскільки на 4 досліджених нами пам'ятках були представлені шари від 7-го тисячоліття до нашої ери і до доби козацтва. Тобто 18-й, початку 19-го століття. Дуже цікавий момент полягає в тому, що всі наші пам'ятки, які ми дослідили, вони знаходяться уздовж дороги
вздовж шляху, який існував в 19 столітті, тому будівництво автодороги Н-31 фактично накладається на давній шлях, який існував в цій місцевості. Фактично кожна епоха представила нам досить цікавий і різноманітний матеріал. Якщо ми говоримо про 7-6 тисячоліття до нашої ери, ми маємо крем'яні знаряддя в великому асортименті. В тому числі ми дослідили і місця, де ці крем'яні знаряддя створювалися і оброблялися. Далі, за доби ранньої бронзи, ми знайшли, тут існувало теж кілька поселень, і ми знайшли велику кількість, цілу колекцію бронзових шил, які були привезені з Північного Кавказу. Це імпортний матеріал, бронза. Досить активно всі ділянки вздовж тієї траси, що зараз будуються, вони використовувалися за доби бронзового віку, як раннього, середнього і навіть пізнього бронзового віку. Ми маємо велику колекцію знарядь праці, в тому числі з бронзи, з кременю, з каменю, включаючи зернотерпки, наковадла, ковадла, шила, сокири в різноманітні. І все це свідчить про досить активне використання цієї території упродовж 3-2 тисячоліть до нашої ери. Рання залізна доба представлена скіфськими матеріалами. Виявляється, що скіфи тут не тільки проходили цією територією, але досить активно використовували пасовиська. Дуже цікаві такі місцевості, які скіфами використовувалися під пасовиська, і навіть ми знайшли сліди скіфського житла, де представлена суто скіфська місцева кераміка, а також імпортні посудини, насамперед амфори, які імпортувалися з території грецьких міст. Ну і, звичайно, до скіфів відноситься в асортименті скіфські вістря стріл, оскільки скіфи були дуже відомими лучниками. Ну і нарешті доба вже козацтва, 18-19 століття, у нас представлена матеріальним комплексом, який включає як кераміку, так і прикраси, і монети. Найранішою монетою у нас, це найранішою середньовічною монетою, у нас є монета хана Тахтамиша, яка маркирує середньовічний шар, а вже переходячи до козацтва, то чітко датуються пам'ятки копійками російських царів початку 18 століття. Ну, зокрема, маємо копійку часів Петра І. Всі ці знахідки, вони будуть представлені на тій виставці, яку ми зараз організовуємо. Після цього ми сподіваємося їх передати в Дніпровський національний історичний музей імені Яворницького. Тому що, на наше переконання, ті матеріали, які знайдені на Дніпропетровщині, да, мають зберігатися саме тут і відкривати невідомі сторінки нашого минулого для мешканців міста та області. А ви говорите про те, що от було досліджено 4 ділянки. Що це саме за місцевості? Це дюнні підвищення в заплаві, тому що більша частина автомагістралі, вона йде по заплавним частинам. Це заливні луки, де випасалася худоба. І кожне підвищення використовувалося місцевим населенням. Ми маємо справу з кількома поселеннями, багатошаровими поселеннями. Ці місцевості заселялися від часів кам'яної доби і фактично до сьогодення не використовувалися місцевим населенням. Це побутові комплекси, вони включають житла. Житла найрізноманітніші, як заглиблені в ґрунт, які класифікуються археологами як напівземлянки, так і житла наземні, від яких
Збереглися лише контури. Всередині цих жител ми дослідили вогнища, на яких готувалася їжа, виробничі комплекси, в тому числі зернотерки, накувадла і таке інше. Ну і звичайно, що цілі розвали посудин, якими користувалося давнє населення. Це надзвичайно цікаво. Так, скажіть, будь ласка, а де перед тим, як почнеться виставка, де зберігаються ці артефакти зараз? Зараз артефакти знаходяться в стані камеральної обробки. Кожен артефакт зараз маркірується. Якщо проводиться первинна реставрація насамперед кераміки, зараз кожен артефакт він вимальовується, фотографується і розподіляється культурною приналежністю, за приналежністю до того чи іншого археологічного об'єкту, чи то була господарська яма, чи то було житло. Або це просто були випадкові втрачені давнім населенням знахідки, які знаходилися в міжжитловому просторі. Так от, зараз йде така дуже наполеглива робота з підготовки цієї виставки, з підготовки фінального звіту, який ми готуємо зараз. Олександр, скажіть, будь ласка, будівництво траси завжди передують такі археологічні розкопки? Ну, якщо траса проходить по історичним місцям, то спочатку проходять дослідження цієї території, проходить археологічна служба, яка перевіряє, чи дійсно знаходяться рідкісні артефакти на цій території, чи потребують вони додатково вилучення артефактів і переносу в інше місце. Тобто це дуже такий коштовний і тривалий процедури. І спочатку для того, щоб це провести, долучаються саме фахівці в цьому напрямку. Це не аматорські якісь організації, а організації державні, які дійсно мають і мапи, на яких нанесено історичні дані, і роботиться експедиція, яка виїжджає, спочатку проводить дослідження цієї території, проводять попередні роботи щодо встановлення, скільки там саме культурних місць, на якої території вони залягають. Після цього ця територія знаходиться під охороною, наносяться спеціальні метки на цю ділянці, і після цього археологічна робота вже передається саме службам, які вже дуже кропотливо скривають сантиметр за сантиметр верхній шар землі і дивляться, де, на якому глибині. Кожен етап він фотографується, заносяться спеціальні акти, і потім тільки після цього вони виймаються з ґрунту і приміщаються далі вже за процедурою. Спочатку ми, коли побачили, скільки артефактів у нас знаходиться на території, це так місце назване Протичі, це недалеко від селища, яке там зараз знаходиться, то спочатку хотіли передати це на Київ, але ж побачивши, скільки у нас дійсно таких історичних артефактів, вони повинні залишитись в Дніпропетровській області. Тому зараз я так розумію, що це питання ще триває, де вони будуть знаходитись в нашому музеї, чи будуть передані до Київського музею. А ви зазначали, що будівництво траси розпочалося у 2012 році. Ось ці археологічні розкопки, вони теж тривають вже протягом 8 років? Чи ну, саме місце, де було зараз вилучені артефакти, воно було в цьому році будівництво, і тому зайшли до цього місця, тому в цьому році були проведені археологічні дослідження. Тобто от ті артефакти, які були знайдені, вони були знайдені протягом року, одного року? Цього і минулого року, так. У нас... Ми сподіваємось, наступному році у нас ще більше буде ділянок, бо у нас закінчення цієї траси, згідно нашого договору, до 2023 року, але ця ділянка, яка у нас далі буде проходити археологічне дослідження, вона буде на наступний рік запланована, проведення археологічних досліджень. Тобто вони триватимуть і у перспективах? На наступний рік у нас заплановано ще декілька ділянок, на яких буде проходити розкопки саме місця древніх стоянок.
У нас позаду не як зазвичай там краєвиди Дніпра. Сьогодні ми бачимо відео з місця, як я розумію, розкопок. Чи можете ви якось прокоментувати, щоб наші глядачі розуміли, що саме вони бачать? Це місце недалеко 2 кілометри до каналу Донбас-Західний. Це транспортна розв'язка в двох рівнях. Тут ми бачимо будівництво саме підходу до транспортної розв'язки. Центральна – це дорога Н-31 і це бокові під'їзди до траси. І вона примикає до територіальної дороги, яка йде до села Проточі. Тобто ми зараз бачимо на відстані масштаб будівництва, це десь висота 100 метрів, і бачимо, які об'єми проходять саме робот. І всередині між двома будівництвами знаходиться місце, де проходить саме вилучення історичних артефактів. Спочатку визначили, де ділянка, на якою потрібно провести розкопки. І після цього вже ми бачимо, що як квадратами, да, проходить саме вилучення цих артефактів. Вони детально описані, фотографуються, і вже ми можемо на виставці побачити, що саме було знайдено, на якому місці. Якщо можна, фотографії, щоб ми теж трішки подивилися, більш детально з ними ознайомилися, зрозуміли, що де знаходиться. Так, якщо... Це попередня ділянка, це поселення, яке по нашій документації йде як Проточі 2. Це ви спостерігаєте початок дослідження цієї ділянки. А це вже її завершення. Після того, як ми завершили археологічні дослідження, були виконані земляні роботи, які передували в облаштуванню вже автомобільної дороги. Це також робочі моменти, ви на них можете спостерігати, як поступово ділянка за ділянкою проходять археологічні дослідження. Адже всім земляним роботам на пам'ятках археології мають передувати дослідження. В даному випадку ви бачите дослідження комплексу доби фінальної бронзи 13-10 століть до нашої ери. Була виконана горизонтальна зачистка, і ви бачите таку штуку. А це те, що вже послідувало за археологічними дослідженнями, скажімо так. Тобто ви можете спостерігати, як спочатку виконуються археологічні дослідження, а потім починається будівництво. Археологію, як ви бачите, археологічні дослідження відбуваються за усіма існуючими методиками. Суцільне дослідження квадратами, в даному випадку 4 на 4 метри, і з ретельною фіксацією матеріалів. І зараз, якщо ви побачите, то навіть, якщо ви повернете той слайд, з ретельною фіксацією навіть таких невеличких матеріалів, якими є попередні просто. Якими є уламки невеличкого кременю, кремінці, ви можете бачити за масштабом, що вони за розмірами не перевищують 2-3 сантиметрів. І це все теж ретельно вилучається, фіксується. В даному випадку знаряддя праці доби мезоліту 6-7 тисячоліття до нашої ери. Після того, як ми завершуємо археологічні дослідження, фіксуємо всі об'єкти, потім фіксуємо місцезнаходження артефактів і завершуємо дослідження пам'ятки в межах будівництва автомобільної дороги, та частина пам'ятки, яка залишається, береться на облік відповідними структурами, в даному випадку Дніпровським обласним центром охорони історико-культурних цінностей. Вони створюють на ті ділянки, які залишилися недослідженими, відповідну документацію і беруть їх під охорону. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про виставку, яка планується. Археологія великого будівництва. На ній будуть представлені артефакти, знайдені при будівництві магістралі Дніпро-Решетилівка. Говорили про виставку і про будівництво траси, про артефакти, знайдені разом з заступником начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександром Коломійцевим та начальником Дніпровської експедиції Науково-дослідного центру Охоронної археологічної служби України,
Інституту археології НАН Дмитром Засиленко. Я вам ще раз вдячна за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!